Здрасте. Добрый день. Врача вызывали? Вызывали. Кто больной? Я больной. Ой, как хорошо. Хорошо. Мужчина? Ну, примета у нас такая. Если первый больной мужчина, это к счастью. Ой, я ужасно рада. Я тоже. Початок січня 2017 року. Жителі Мукачівського району, м'яко кажучи, здивовані. Їм відмовляють лікування у ЦРЛ. У перші дні січня на телефон довіри М-студіо зателефонував житель Мукачівського району, який повідомив, що йому відмовили у прийомі у поліклініці Мукачівської центральної районної лікарні. Вже я в Мукачівському районі, недавно захворів. Що в поліклініку, там кажуть, людей з району не приймають. У больниці теж кажуть, що ліків безплатних не є для тих, хто з села. Та я хотів би зазвідатися, ось чого я не маю права на медицину. Чуємо вас у новостях, ось Мукачівський район виділив гроші. Та чого-то люди з сіл не можуть лікуватися у Вариші. Мукачівці можуть звертатися до лікарів поліклінічного відділення тільки із паспортом, а жителі сіл – виключно з перепусткою на лікарняне ліжко. Такими оголошеннями обклеєні вхідні двері, стіни – ледь не біля кожного кабінету поліклініки. У стаціонарі ЦРЛ ж нові записки. Виявляється, жителі району можуть лікуватися безкоштовно лише першу добу. Інші ж дні потрібно самим платити за усі ліки, нібито офіційно. Доктор, може ви все ж мене послухаєте? Ну, конечно же, о чем вы говорите, конечно. Так, слушаю вас. Нет, я имел в виду фонендоскопом. Ми поговорили із жителями району, відповідь почули одностайно. Так бути не повинно, коли виникає потреба отримати медичну допомогу. Куди їм піти? Чому їм відмовляють у лікуванні в ЦРЛ? Для людей незрозуміло. То, що не лікують село, я людей із села, я вже чула. Я думаю, що у нас, як обично, ділять людей на село і город. Це то чесно? Коли було задань? Має бути безкоштовна медицина. То дуже несправедливо. Що нам робити? Що, вмирати чи що? Не роблять якогось рішення, звісно. То без виконаного положення немає. Ще на початку січня намагалося з'ясувати у лікарні, у чому річ. Охоронець Мукачівської ЦРЛ намагався перешкодити зйомці, хоча й не мав права цього робити. Однак, як виконати вказівку, не мав поняття. Ну, а як вони скажуть? Просто. Ну, як? Ну, визивайте поліцію, може. Де? Ну, визвіть. Зараз. Уже тоді визивайте. Не думаю, не дам. Спасибі вам! Тож у святковий період для коментарів журналістам часу не знайшли. З нового року такими нововведеннями в ЦРЛ та охороні здоров'я Мукачева вирішили обмежити у медичних послугах жителів району, взявши в заручники здоров'я жителів сіл Мукачівщини. Більше того, 10 січня звернулися до Мукачівської ЦРЛ родичі важкохворої жінки, якій потрібне стаціонарне лікування в онкологічному відділенні Мукачівської ЦРЛ. До нового року вона лікувалась в онкологічному відділенні. Під час звернення після Нового року лікар онкологічного відділення пояснила, що не може оформити на стаціонарне лікування через її реєстрацію у районі. Крапельниці і лікування лікар розписала і порадила лікуватися удома. Родичі ж звернулися до правоохоронних органів. Це є дуже прикро, адже якщо людина, лікар, дає клятву Гіппократа, вона повинна, незважаючи ні на що, приймати як міське, так і районне населення. А так само для нашої жительки Галас Мар'яни, яка дійсно звернулася про допомогу на стаціонарне лікування до завідуючої онкологічного відділення, і, на жаль, їй було відмовлено. В обласній прокуратурі підтвердили про відкрите кримінальне провадження у справі проти лікаря, який відмовився надавати допомогу хворій жінці. Тяжкохвора, онкохвора жінка звернулася, мешканка району, звернулася до Мукачівської ЦРЛ, до онкологічного відділення по допомогу, так як стан її здоров'я був вкрай важким. Проте лікар їй відмовив в наданні допомоги, постановлені її на облік і в стаціонарному її лікуванні. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження. На даний час тривають всі необхідні слідчі дії. Але, як нам стало вже відомо, як тільки з'явилася інформація, що прокуратура взяла за це питання, жінку було негайно покладено вже і постановлено облік, і надається їй на даний час вся необхідна медична допомога, вона вже перебуває на лікуванні. Тож за відмову у наданні допомоги пацієнту передбачена кримінальна відповідальність. Це тягне з собою кримінальну відповідальність, передбачено статтею 139 Кримінального кодексу, надання допомоги хворому медичним працівником.
Заручниками ситуації стали і лікарі, і хворі. Як виявилося, така причина нелюбові до жителів Мукачівського району через те, що для представників охорони здоров'я Мукачева замала сума, яку виділив на лікування своїх хворих у ЦРЛ район. Виділили ж у Мукачівському районі на ці потреби 26 мільйонів гривень. Мукачівська районна лікарня за статутними нормами, вона є фактично міською. В статуті визначено, що Мукачівська центральна районна лікарня створена для надання медичної допомоги мешканцям міста Мукачево та мешканцям району в межах транспортних визначень. Якщо питання тільки в назві, це абсолютно не проблема, можна змінити. На наше запитання, що ж робити із людьми, які живуть у районі, головний лікар ЦРЛ від конкретної відповіді утримався. По всім відділенням, де надається, починаючи від приймального відділення, ця робота приймального відділення, де сидить медична сестра і оформляє первинну документацію і первинний огляд, вони ще не лікували. Вони оглянули, поставили, це медична послуга чи медична допомога. Харчування – це медична допомога чи послуга. Через кілька днів після цієї зустрічі із журналістами відбулася ще одна. Однак у ній взяли участь уже й представники влади та медичної галузі Мукачівського району. Тоді більше 3 годин обговорювали саме питання про лікування жителів Мукачівщини у ЦРЛ. За словами головного лікаря ЦРЛ Ярослава Луп'яка та керівника відділу охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому Любові Манзич, так постало питання тому, що 26 мільйонів, які виділив район на потреби ЦРЛ, недостатньо. Це не вистачає ще півмільйона на заробітну плату. Не всім медикам районної лікарні, а тільки тим, які надають медичну допомогу району. Зрозумійте, ми не за те, що це не наша прихоть, просто грошей не вистачає. Кажуть, якщо минулого року виділених коштів вистачало, то цьогоріч грошей треба більше. Головний лікар Мукачівської ЦРЛ Ярослав Луп'як заявив, що медичні послуги для мешканців району можуть надаватися відповідно до укладеної угоди та співфінансування з районного бюджету, яке вважає недостатнім. Голова районної ради Іван Михайло зазначив, наразі працюють над угодою, проте відсутність такого документу станом на 1 січня минулого року не заважала лікарям Мукачівської ЦРЛ лікувати мешканців району. Минулого року угоду уклали 29 січня. За кілька днів після конференції голова районної ради підтвердив, тривають перемовини. Ми якраз зараз у переговорних цих процесах. 26 мільйонів виділили, і все, поки йде питання так. Незважаючи на усе, 26 мільйонів для лікування хворих у ЦРЛ районом виділено. Тому поки цих коштів вистачає, надавати меддопомогу жителям району мусять, принаймні на перших порах. Офіційно нам сказали, що будуть приймати мешканців району в ЦРЛ. Згадали про Конституцію, згадали про 26 мільйонів, можливо, яких не вистачає, але вони є. У місті ж просять виділити ще 9 мільйонів на медичні програми, які нібито будуть надавати жителям району на перспективу до кінця року. Якою буде кількість хворих з району, які звернуться до ЦРЛ до кінця року, тепер у січні знати просто неможливо. Товарищ дорогой, а как же мы? Ведь 300 квартир без воды стоят. А это меня не касается. Я свое отработал. Тим часом журналістам стало відомо, що комунальні заклади Мукачева, до прикладу, міське комунальне підприємство «Мукачевський водоканал» боргує району більше 12 мільйонів гривень. За несплату земельного екологічного податку місто винне Мукачевському району ще майже 1,5 мільйона гривень. Тим часом у районі радикальних кроків не роблять, принаймні від водопостачання містян не відрізають. Одну минуточку, Афанасій Ніколаєвич. Чого? Я кран закручу. Стой! Это Беликов участок! У нього свої практиканти є. За мною. В інформації, яку в Мукачівській РДА передали на адресу М-студіо, йдеться про наступне. На підприємствах, установах, організаціях Мукачева станом на 1 січня 2017 року працює більше 6 тисяч жителів Мукачівського району. Враховуючи середньомісячну зарплату по Мукачеву, а це 4,5 тисячі гривень, щомісячна сплата прибуткового податку до бюджету Мукачева складає близько 486 гривень з однієї особи, а у цілому за 2016 рік – 35 мільйонів гривень. За попередніми розрахунками, за 2017 рік у зв'язку із підняттям мінімальної зарплати ця сума зросте орієнтовно до 50 мільйонів.
Ситуація, що склалася, неабияк обурює жителів району, поза як переважна їхня частина працює у місті і сплачує податки саме у міський бюджет. Тому вважають, якщо своїми податками утримують у тому числі і лікарню, то чому не мають права у ній лікуватися? Звісно, що не мають люди страждати. Як це? Це ж коли населення міського типу при місті. Люди там нехай з'ясовують наверху, чітко, ясно. Люди від цього не мають страждати. Незгідні з таким станом справ, коли жителям сіл відмовляють лікування і сільські голови району. Зовсім некоректно. В даній ситуації визиває роздратування мешканців сільських. І враховуючи те, що громадянин має право вибору, де в якій лікарні лікуватися, в сільській, чи в районній, чи в обласній, підходити до вирішення цієї справи повинні бути з такої позиції. Ті конфлікти повинні вирішуватися в чиновницьких кабінетах, а місцеві мешканці не повинні відчувати от таких непорозумінь. Це є неправильно, і хто такі протиправні дії вчиняє, одразу треба, як кажеться, кримінальну справу відкривати. То не є правильно, такого ніколи не було, щоб у нас і називається Мукачівська районна центральна лікарня. Значить, як місто, так і район повинна без обговорень приймати, а там далі вже нехай з'ясовують. Керівники як району, так і міста повинні знайти спільну мову, повинні знайти такі шляхи виходу з ситуації, щоб мешканці району цього навіть не почувствували. Я рахую, для того вони і є керівниками. Ми вирішили дізнатися думку депутатів районної ради, у тому числі від єдиного центру. Що вони кажуть про ненадання послуг жителям району? Далі пряма мова. Яка ваша думка з цього приводу? А що? Яка ваша думка з цього приводу? Не знаю, що вам казати. Ну, взагалі, як думаєте, правильно, що мешканців не обслуговують у Мукачівській ЦРЛ, а відправляють лікуватися в сільські амбулаторії, не надають допомогу? Правильно, правильно, так. Да. А чому правильно? Чим це можете аргументувати? Так. А ми його дивимося, що місто чомусь зобов'язано лікувати мешканців району. Звичайно, місто має свій бюджет, район має свій бюджет. І для того, щоб ми могли забезпечити лікування, треба було поступити зовсім навпаки. Віддати 70% на вторинний рівень, тоді б цих питань не виникало абсолютно. Переважна частина депутатів від коментарів прямо чи опосередковано відмовилась. Утім, є і такі, кого такий стан речей не задовольняє. Людина має страдати, то людей не мало стосуватися. Згідно закону і Конституції України, стаття 49, кожен житель нашої держави має право лікуватися у сільській, в районній, чи в міській, або навіть в обласній, чи в науково-дослідному інституті. Це порушення Конституції. Отрицательно, негативно. На прийомі я була і я дивилася, що багато було людей незадоволених і так далі по селах. Але Богу дякувати, дуже зреагував хорошо головний голова райради Михайло Іван Петрович, він зібрав нараду і питання утрясли, Богу дякувати. Питання поставити в будь-який момент, у середині року ми б знайшли ті десь гроші і ще перекинули, якщо мало. Розумієте, ні? Так, то не треба було так себе поводити, мазити Луп'яку і лікарям. Ну, мені здається, що від лікарів то в кінці кінців нічого не залежить. Як їм сказали, вони так себе і поводили. Нагадаємо, що сесія районної ради, на якій депутати ухвалили кошти на ЦРЛ, а саме вони розподіляють гроші по програмах, відбулася, і депутати підтримали рішення про передачу саме 26 мільйонів для лікарні. І саме районних депутатів обирали жителі району, аби ті представляли та захищали їхні інтереси. Очевидно, що люди, які потребують допомоги, не повинні ставати заручниками ситуації. Підтверджує це і юрист. За його словами, кожен має право на медичну допомогу. Статтею 49 Конституції України, основного нашого закону, людині гарантовано охорона здоров'я, надання всієї повноти медичної допомоги, а також страхування. А якщо якісь є питання щодо незрозумілих ситуацій щодо фінансування і джерел,
то лікувальна установа, медичний заклад повинен ці питання вирішуватись із цими, як кажуть, розпорядниками бюджетних коштів. Людина, хвора людина не повинна із-за цього потерпати. До слова, схожа ситуація виникла минулого року у Тячівському районі. Там Вільховецька об'єднана громада не повернула міжбюджетний трансфер. Простіше кажучи, гроші Тячівській районній лікарні для надання вторинної медичної допомоги. У 2016 році у Тячівській лікарні постало питання, за що лікувати жителів громади. Однак лікувати хворих там ніхто не відмовився. Ситуацію вирішили цивілізовано. Відповідні органи звернулися до суду, а людей, які потребували допомоги, лікували і надалі. Так, в загальному на обслуговування пацієнтів воно відображалося, тому що ми не могли вчасно закупити медикаменти, продукти харчування, надати відповідну послугу для хворих, які лікувалися у лікарні. Але не було жодного випадку відмови по наданню медичної допомоги. У нас не було відділено, незалежно від того, що громадянин Тячівськ, Тячева, Вільховецької громади або іншого населеного пункту. Головний лікар Тячівської райлікарні Федір Яринич каже, голова Вільховецької об'єднаної громади наразі шукає шляхи вирішення цієї проблеми і не сумнівається, що борги погасять. Ситуацію на прикладі Тячівської районної лікарні та Вільховецької об'єднаної територіальної громади наводимо як приклад цивілізованого вирішення конфлікту. А от у випадку Мукачівської ЦРЛ незрозуміло, що такими діями намагалися досягти як і чиновники, так і керівництво медичної галузі міста. Народний депутат України Василь Петьовка прокоментував ситуацію, що склалась в охороні здоров'я Мукачева та району. Розвиток міста без району неможливий. Тому ділити людей на жителів міста і району та позбавляти тих, хто живе на Мукачівщині, медичних послуг, неприпустимо. 26 мільйонів гривень для лікування жителів району у Мукачівській ЦРЛ виділено. Тим часом у місті від району вимагають сплатити ще 9 мільйонів за послуги, які нібито будуть потрібні на програму оздоровлення до кінця року. Наразі місто Мукачево боргує району близько 12 мільйонів гривень за використання об'єктів, що перебувають у власності міського комунального підприємства ММКП «Мукачівводоканал» і знаходяться на території сільських рад Мукачівського району. Борг міста перед районом набагато більший, аніж та сума, яку вимагають сплатити за ще не надані послуги жителям Мукачівщини представники охорони здоров'я міста. Якщо місто погасить свої борги перед районом, то це злишком компенсує ті кошти, які вимагають у місті за ще не надані послуги для жителів Мукачівського району. Тим часом представники єдиного центру на рівні області лобіюють виділення коштів на фінансування хворих через програму «Турбота». Звісно, що це добра справа, але принаймні дивно виглядає ситуація, коли представники влади міста, переважна більшість яких від єдиного центру, позбавляють можливості лікування та медичних послуг жителів усього Мукачівського району. Тому це не політика, це політиканство. Ситуація, що розгортається навколо відмови лікувати жителів Мукачівщини у ЦРЛ, штучно надуманий конфлікт. Закликаю всіх відповідальних за це чиновників якнайшвидше вирішити проблеми і не спекулювати на темі охорони здоров'я.